звичний для нас світ змінюється. Глобальна система безпеки, що виникла після завершення холодної війни, виявилася фікцією. Міжнародні організації та домовленості перетворилися в просту бюрократичну умовність. Яскравий тому приклад – війна в Україні. Росія, окупувавши Крим і розв'язавши війну на Донбасі, порушила як мінімум 9 міжнародних нормативних документів. Світові лідери, які за Будапештським меморандумом виступали гарантами безпеки України, залишили її один на один з агресором. Крах міжнародного права змушує народи і держави знову виборювати своє місце під сонцем. Саме тому Росія ніколи не відмовиться від спроб відродити Радянську імперію, а Захід залюбки прикриється від неї своїми східними сусідами. Тому що розслаблений Євросоюз, переживаючи внутрішню кризу, перестав бути еталоном безпеки та стабільності. Віра у всесилля бюрократичних механізмів робить його беззахисним перед ірраціональним ворогом, таким як Росія та ісламський фундаменталізм. Європа знаходиться на грані катастрофи. Європейцям немає на кого розраховувати, окрім як на самих себе. Отже, країни, розташовані між Балтикою та Чорним морем, змушені сформувати нову геополітичну спільноту. Тяжіння цих країн до такого об'єднання вже має низку ознак. Наприклад, президенти Польщі та Хорватії лобіюють цю ідею в рамках Євросоюзу. Всі східноєвропейські країни були солідарними в рішенні відмовитись від обов'язкових міграційних квот, незважаючи на те, що вони є членами ЄС та НАТО. Разом з тим, в Любліні було утворено литовсько-польсько-українську бригаду для участі в миротворчих місіях. Україна, Польща, Білорусь, Литва, Латвія та Естонія являють собою потужний геополітичний пояс, що об'єднує Балтику, Чорне море і є транспортним коридором між Заходом і Сходом. Об'єднавшись, вони спроможні сформувати блок з потужною армією, що гарантує мир і безпеку в регіоні. Багатство надр і родючі ґрунти забезпечать енергетичну та економічну міць. Високий освітньо-науковий рівень дає змогу конкурувати в сфері інновацій. Інтеграція не має обмежуватись Балто-Чорноморським простором. Отже, ми бачимо потенційну силу, здатну претендувати не просто на регіональне лідерство, а й на статус гравця планетарного рівня.